вітаю. Відкритий продовжує свою роботу. І, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працюють Руслана Козиряцька та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події понеділка та вихідних дивіться просто зараз. Дніпропетровщина залишається в антилідерах за поширенням COVID. За останню добу в регіоні зафіксовані 647 нових випадків. Разом з тим одужали 259 людей. Найбільше захворілих у Дніпрі – 263, а також в Кам'янському, Кривому Розі та Тернівці. Загалом в Україні понад 8 тисяч інфікованих. Крім нашої області, найвищу цифру заражених короною фіксують у Львівській, Харківській, Одеській та Житомирській областях. Разом з тим, міністр Максим Степанов заявив, на сьогодні Україна відстає від плану вакцинації майже вдвічі. Не завершений навіть перший етап національної кампанії зі щеплення. Очільник МОЗ вважає, одна з причин – організаційні моменти. Організувати цей процес нескладно. Ну, коли з 23 відкрили 4, не називали мені зараз там такі причини, що мені ж це ж аж соромно. Цивали, вам там не встигли, не а там в нас не було бажаючих, а ми вирішили перенести відкриття пункту вакцинації, бо ми там ще не верифікували до кінця, не дозвонилися цим людям, які прийдуть вакциновуватися. Через COVID вчитимуться онлайн. Від сьогодні на дистанційному навчанні і учні Кам'янського вдома здобуватимуть знання школі 5-11 класів. Карантинні обмеження в місті посилили щонайменше до 11 квітня. Раніше аналогічне розпорядження видала Комісія техногенно-екологічної безпеки Дніпра. Натомість батьки склали електронну петицію, де прохають доплачувати їм за навчання своїх дітей мінімум 35% від окладу вчителя. Утім, за тиждень з моменту реєстрації вона набрала лише 183 голоси. Цифрові паспорти вакцинації запровадили у США, їх почали видавати в Нью-Йорку. Паспорти у вигляді додатку для смартфона. Документ надаватиме можливість безперешкодно брати участь у масових заходах і пересуватися країною, про це повідомляє USA Today. Так званий єдиний сертифікат здоров'я буде і в ЄС. На документі пропишуть дату народження, номер паспорта, засвідчений QR-кодом, тип вакцини, якими людина робила щеплення, інформацію, чи хворіє людина на коронавірус та про наявність антитіл. Сертифікат вакцинації можна буде скачати на смартфон або ж роздрукувати. Новація почне діяти з 15 червня. На 8% збільшили кількість маршруток. Коли у Дніпрі посилили карантин, на маршрути вийшло майже 6 десятків великих автобусів. Все для того, щоб транспорт перевозив пасажирів тільки по місцях. Контролюють дотримання карантинних вимог спеціально створені мобільні бригади, кажуть у транспортному департаменті міськради. Вони працюють на різних напрямах. Стежать, щоб водії не брали пасажирів понаднормово, а люди були в масках. Окрім того, перевізники мають щодня обробляти салони автобусів дезінфікуючими засобами. Зараз вони мають на вибір 14 дозволених розчинів. Карантинні обмеження діятимуть, поки епідеміологічна ситуація у Дніпрі не покращиться. Ми постійно ведемо моніторинг, і за результатами цього моніторингу можуть бути якісь адміністративні рішення вплоть до того, що можемо призупиняти деякі маршрути, на яких є масові порушення. Зараз такі найбільш суттєві порушення, вони є на маршрутах 157А, на маршрутах 107 та на маршруті 115. Якщо ми на минулому тижні бачили суттєве, скажімо так, порушення на 115 маршрутах, то після складання 4 постанов на водіїв цих транспортних засобів, вже сьогодні зранку порушень на цьому маршруті не було. У Кам'янському триває боротьба проти рокобану. Громада намагається перешкодити відкриттю на території міста небезпечного підприємства. Торік рокобан отримав ліцензію від Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України на збирання, зберігання та утилізацію небезпечних відходів. Хоча зробили це всупереч думці влади, людей, аргументів екологів та без проведення громадських слухань. Тому міськрада Кам'янського подала позов до суду. На якій стадії справа і які перспективи в неї – дивіться далі в сюжеті.
Рокобан півтора роки намагається відкрити виробництво у Кам'янському. Підприємство планує збирати, зберігати і утилізувати небезпечні відходи, зокрема ртуть, свинець, оксид азоту. Кам'янчани проти таких планів. Однак Міндовкілля проігнорувала думку городян і наприкінці 2020 року видало підприємству дозвільні документи на роботу. У відповідь міськрада Кам'янського подала позов до суду. На даний момент ми подали в суд, ми опротестовуємо висновки по оцінці впливу на довкілля, яке дало міністерство. Ми зауважені наші були на 200 з лишнім листах, їх всі проігнорували. З моєї точки зору, це повний безпреділ. До Київського суду влада Кам'янського звернулася у жовтні 2020-го. Перше засідання пройшло на початку 2021 року. У міськраді кажуть, зараз готують додаткові документи, які знадобилися у суді. Позиція міського голови, депутатського корпусу і взагалі територіальної громади чітка і полягає в тому, що ми будемо боротися до кінця з тим, щоб ТОВ «Рокобан» не розпочинала діяльність на території нашого міста. Юристка профільного департаменту Ольга Білик розповідає, пандемія зіграла на користь «Рокобану». Міндовкілля, видаючи підприємству дозвільні документи, висновки екологів проігнорувало, аргументи влади не врахувало, громадських слухань не провело. Аргумент – карантинні обмеження. Натомість саме слухання – обов'язкова умова для отримання документу. Тому зараз усі сподівання у Кам'янському покладають на облдержадміністрацію. Вона – остання інстанція на шляху «Рокобану» до початку робіт. Для початку діяльності ТОВ «Рокобан» у нашому місті вони вже пройшли два етапи. Вони вже отримали висновок з ОВД, міністерства, і вони вже отримали ліцензію на провадження з небезпечними відходами. Наразі у них залишилось іще один чи два етапи. Один етап – це отримання дозволу від Дніпропетровської облдержадміністрації на здійснення операцій з небезпечними відходами. Наступне судове засідання Кам'янське проти «Рокобану» призначене на 15 квітня. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». У Дніпрі водій позашляховика врізався в таксі, у якому їхала вагітна. ДТП сталося на перехресті вулиці Грушевського та Троїцької площі. Водій Hyundai вперезався в Рено. Від сильного удару обидві автівки серйозно пошкоджені. Кермувальник Hyundai визнав свою провину, каже, не побачив машину, яка рухалася вулицею Грушевського. За повідомленням патрульних, у салоні Рено перебувала дівчина на 8-му місяці вагітності. Її ушпиталили до лікарні. Ехали в такси, девушка беременная, с мамой со своей, на 8-м месяце беременности. Госпитализировали их в 16-й больнице. Ну вот, они ехали по главной, и в них таксон врезался. У Дніпрі на пожежі серйозно постраждала жінка, яка виховує 8 прийомних дітей. Зараз вона в другій лікарні в тяжкому стані. В неї опіки понад 80% шкіри. Пожежа трапилася на вихідних в триповерховому будинку на вулиці Світлова. Займання виникло на останньому поверсі. 11 людей, серед яких 7 дітей, самостійно покинули палаючу оселю до прибуття екстрених служб. Іншим допомогли залишити будівлю. Найбільше постраждала 55-річна жінка. Вогонь рятувальники приборкали, а от будинок став непридатним для життя. Полум'я знищило речі і меблі, а також пошкодило дах. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить кімната в трьохповерховому житловому будинку. Площа пожежі склала 40 метрів квадратних, горіла кімната та домашні речі. Під час пожежі постраждали 2 особи. На місці пожежі задіяно 3 одиниці техніки і 16 чоловік особового складу. Кадри зняв, але техніку втратив. Ісландський фотограф Гардар Олаф втопив дрон лише заради того, щоб зняти виверження вулкану. Останні кадри мультимедійного летуна фотограф виклав у мережу перед тим, як той розплавився в жерлі вулкану Фаградальсфьалль. Олаф пояснив, все заради мистецтва, адже кадри виверження вулкана в Ісландії з максимально близької відстані. І вони дійсно видовищні. Нагадаємо, вулкан не виявляв активності понад 800 років, але знову прокинувся минулого тижня.
На цьому поки все. Нагадую, що більше інформації ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.